Дугі T10+. Це новий планшет, який приїхав до нас на огляд. За його гроші, чесно кажучи, досить непоганий варіант, хоча я маю деякі претензії до цього планшету. Усі подробиці у нашому огляді на каналі Технозон Україна. Поїхали! Ну, планшет ми відкладуємо, бо ви усе це побачите, коли я буду знімати з рук, коли ви будете його бачити ближче. А зараз ми на сайті виробника. І перед цим я прошу вас підписатися та натиснути дзвоник, щоб ми могли і далі розвивати україномовний контент. Перше, що нам кидається у глаза, це Hi-Res Audio і TÜV-сертифікація. Ну, стосовно TÜV-сертифікації не можу підтвердити, бо TÜV хоча і є, а як його перевірити, не зрозуміло. А ось стосовно Hi-Res звуку, я своє бачення вискажу у самому огляді. Бо я, чесно кажучи, не думаю, що тут є істинний Hi-Res, але в нас екран 1051 дюймів, IPS, 2К дисплей, це вони заявляють, до 20 ГБ пам'яті і Widevine L1 на Android 13. А тепер давайте ми почнемо усе по порядку. Unisoc T606. Це досить слабкий процесор, але ми ж з вами з оглядом на ціну. 1051 дюймів IPS 2К дисплей. Ну, я не знаю, на кого це розраховано, бо тут не 2К дисплей, тут дисплей 1920 на 1200. А 2К це 2560 на 1440. Ну, я не бачу, де тут 2К дисплей. 4 стереоспікера by Hi-Res. Далі почуєте. Батарея згоден, дуже класнюча, 18 Вт швидка зарядка. Тут в мене питань немає, 8250. 7,4 мм, він, звісно, тонкий, ви зараз це теж побачите і у проходках і далі. А ось тут в мене питання, 20 ГБ, 8+12 розширення, але у самих налаштуваннях, я вам теж це покажу, там є тільки 8+7, тобто максимально 15 ГБ, а вони тут заявляють про 20. Можна розширити за допомогою 256 ГБ microSD картки. Ну, так можна. До того ж, Sony 13 мегапікселів основна камера, а фронталочка 8. І я вам скажу своє бачення. Я ніколи не оцінюю камери у планшетах, бо у планшетах немає нормальних камер. Бо якщо ти хочеш щось сфотографувати нормально, береш дзеркальну камеру, чи бездзеркальну, чи досить крутелезний смартфон, і тоді ти отримаєш нормальні фото. На планшети нормальних фото неможливо зробити. Тут таке призначення сфотографувати якийсь документ, це є, а у іншому разі нічого нам це, ну, камери тут, чесно кажучи, не знаю, яка тут Sony стоїть, але мені не сподобалась, я відразу кажу. Dual 4 LTE, тут немає, до речі, агрегації, Android 13 і Widevine L1 support. Ну, тут бачите, вони стосовно екрану, 360 ніт яскравість, вона не дуже велика, але за цю ціну я не очікував отримати більше. І тут вони кажуть, 2К дисплей, і тут відразу ж пишуть 1200 на 1920. Що вони мали на увазі зрозуміти? Далі. Hi-Res, в мене там особлива думка буде насчет того, стосовно того Hi-Res 3.5, ну, я думаю, що це 3.5, в нас джек, може там Hi-Res можна виводити якимсь чином. Android 13, ну, стосовно пам'яті я вже казав. Але за цю ціну, ось бачите, що вони заявляють? 441 годину у стендбаї, 15 годин програвання музики, 17,5 годин дзвінків, 7 годин відео і 6 годин в нас веб-браузингу. 18 Вт, швидка зарядка, так, підтверджую, вони поклали ще й у комплекті 20-ваттну зарядку, тож, в принципі, це непоганий комплект і непоганий планшет. Бо він коштує усього, там, це не дивіться, це не та ціна, ось ця ціна, в нас 178 баксів. За 178 баксів, я думаю, що це можна брати. Я, до речі, закину вам опис під відео те саме посилання на перевіреного продавця, де ми купували. Бо ми ж зрозуміли, ми не перші, хто виклав цей огляд, бо це новинка, але ми поки очікували наше замовлення, зазвичай засилають раніше, а ми очікували наше замовлення. Ну що, переходимо, робимо огляд, а потім робимо висновки. І так, ось наш планшет. Він у
ось такому чохлі. Чохол більш-менш нормальний, дякуємо за нього, бо, чесно кажучи, якщо нові планшети, то є зазвичай проблеми. Ми бачимо позаду в нас можна розглядати Hi-Res позначку, і це начебто означає, що тут сертифікація Hi-Res, але її ніфіга немає. Чесно кажучи, я вже тестував, і мені звук трохи не сподобався, бо замало басів, сам по собі чохол досить звичайний. Далі, сам планшет. Позаду він металевий, є пластикова рамка, ось така вставка, вона на дотик пластикова. В нас є ось такі конектори для док-станції, і в нас, бачите, тут кнопка блокування, кнопки регулювання гучності, 4 динаміки, бачите, 4, начебто під Hi-Res вони завели. Є в нас ось такий Type-C, є лоток для сім-карт. Лоток для сім-карт, зразу кажу, це одна сім-карта плюс microSD-картка, чи 2 сім-картки без microSD. Є камера така і така. Камери, чесно кажучи, мені теж не сподобалися, але далі покажу. Екран в нас досить яскравий, в нас швидка робота інтерфейсу і дуже-дуже плавна. Мені сподобалось. Перед тим, як перейдемо далі, подивимось на комплектацію. Сама по собі коробочка, бачите, вони начебто отримали сертифікацію Hi-Res Audio. Є сертифікація TÜV, але Hi-Res Audio, я думаю, що тут для навушників більш, мабуть, не знаю. Бо тут 3.5 немає. Як їх під'єднувати, ніхто не знає. Далі, ось така скрепка. Є в нас юзер-мануал, є в нас швидка зарядка на 20 Вт, і є в нас Type-C дріт. Більш нічого тут цікавого для нас немає. Тестувати будемо, я думаю, що у цьому самому чохлі. Чохольчик зараз вдягаємо. Ось таким чином. Нормально. Якщо тут вмикнуло в нас налаштування, то відразу почнемо з них. В нас яскравість досить нормальна. І скажу відразу, якщо ставити на максимальну, то у нас трохи є пересвіт на камеру, але могла б бути ліпша. Немає автояскравості немає. Про пристрій це T10+. 8 ГБ RAM, версія Android 13. Сховище 256. Є у нас Memory Expansion, ми можемо увімкнути додавання 3, чи 5, чи 7 ГБ. І в нас буде максимально, можемо зробити 15 ГБ оперативної пам'яті. У розділі екран в нас є захисний режим, і він вмикає той самий захисний режим для ваших очей, де сертифіковано, він фільтрує синій колір для того, щоб ваші очі не втомлювались. Батарея досить крута, бо, чесно кажучи, те, що більше 8000 мА, мене завжди працювало нормально, і тут не є виключенням з правил. Далі, UMS 9230 платформа, 8 базових на 256, Bluetooth 5, процесор це Unisoc Tiger T606, 6 ядер Cortex A55 по 1,6 ГГц і 2 ядра Cortex A75 по 1,6 ГГц, 12 нм, 64 біт. Екран у нас 1920 на 1200, 217 DPI, Mali G57 на 60 Гц. Mali G57, до речі, досить нормальний, такий бюджетний, це навіть не Mali G37, як на TV-боксах, Mali G57 говорить про те, що ви зможете навіть у щось пограти. Connect 433 Мбіта, треба перевіряти. Акумулятор 8250, і в нас, знаєте, що немає доступу до датчиків температури, і саме цікаве, що у кодеках навіть є AV01 кодек, окрім ще й VP9, хоча на що він тут при такої розподільчій здатності, не зрозуміло. Робимо відразу тротлінг-тест. За результатами тротлінг-тесту ми з вами бачимо, що в нас немає пропусків тактів, і ще й написано, що ніякого тротлінгу не зафіксовано. Тому, чесно кажучи, мені сподобалось, як він його пройшов навіть без показників температури. Я не відчував ніякого нагріву, тож мені це сподобалось. Далі, по спідтесту ми стартуємо, це ми з вами тестуємо 5 ГГц Wi-Fi і 5 ГГц, максимально, що я отримував, до 300 Мбіт. Зараз ми бачимо 295, 7, 298, 300 буде. Давай,
301 було пікове значення, 299 на 273. Нормальні значення для планшету такого рівня, для обладнання планшету такого рівня. Далі, 2,4 ГГц стартуємо. Я, чесно кажу, тут десь середнячковий результат 40-50 Мбіт, і це нормально теж для такого типу процесора, для такого типу модему. 41 на 49, 41 на 49,8 навіть. І, звісно ж, ми повинні з вами протестувати Kyivstar, але я вам скажу відразу, тут немає агрегації, тобто звичайний LTE без 4G+, без LTE+, і у моєму приміщенні це буде не більше, ніж 20 Мбіт, бо я... Зараз у приміщенні сиджу, яке тут броньоване в мене скло, воно не броньоване скло, а заколочено все стальними пластинами і досить такі товстинні стіни. Тож ми маємо 12 на 23. Нормальний показник для такого типу приміщення. Навіть на 25. Маємо, що маємо. Від'єднуємо Kyivstar і вмикаємо наш Wi-Fi. Чи нам потрібно 5 ГГц, і будемо саме на ньому проводити тестування. Якщо казати про потужність, давайте вона зараз завантажиться. Про потужність це 228 810 балів. Тут у тесті. Так, небагато, але я ж кажу, щось ми пограти можемо. 10 дотиків у нас є на екранних. Якщо брати ігрові можливості, то в нас iStorm Extreme 9904 бали, в нас iStorm Unlimited Max Town це максимальне, Wildlife 422, Slingshot Extreme 949, Slingshot 949, Slingshot 1417 і Wildlife Extreme 101. Чесно кажучи, для вулкану це замалі цифри, а для OpenGL навіть нічого ми зможемо пограти у щось. Наприклад, у PUBG. Чесно кажучи, у там ігри, якісь там Genshin Impact, чи щось більш там потужне ми не зможемо пограти, ви повинні це зрозуміти, але у щось пограємо. До цього ми повинні з вами протестити мультимедійні можливості. Я ось тестував ютубчик, і коли я тестую звук, тож звук мені дійсно не сподобався. Він гучний, дуже багато високих частот і середніх, але немає зовсім басів. 1080p, це максимально, 1080p, 60 Гц це максимально, що він робить на YouTube, декодує. Давайте зробимо тихіше. Але YouTube можна дивитись, я із задоволенням дивився, це мій ролик, я катався у Німеччині, у горах, тож нормальна якість, я знімав цей ролик, я знаю, як він виглядав спочатку, тому ж нормально, чесно кажучи. Це горний серпантин, дуже-дуже красиво, нормально. Так, з Ютубом усе зрозуміло. Я на ньому ще дивився Світ ТВ, звичайно IPTV, звичайно якісь стрімінгові фільми. Ось, до речі, вмикнувся відразу фільм. Я зараз зроблю гучніше і перемкну на якусь серію. Будь ласочка, все працює. Тобто його можна використовувати для мультимедіа. Зроблю тихіше трохи. І IPTV хочу вмикнути, бо, чесно кажучи, фільми то добре, але коли стосується IPTV, бувають деякі сюрпризи. З IPTV в мене теж питань немає, можемо перемикати. Це в нас Full HD якість. IPTV відтворює. Добре. Виходимо. У що пограємо? Пограємо спочатку у PUBG, але до цього хочу показати вам камеру. З камерою біда, бо якість фотографій дуже-дуже низька, навіть при студійному освітленні. Ми бачимо, що трохи милить. Але розраховувати у планшетах на велику якість тої самої камери неможливо, бо це не смартфони, не камерофони, це звичайний планшет за досить малі гроші, і те, що він ще й фотографує, це диво. У таких планшетах зазвичай фото використовують для фотографування документів, і для документу навіть непогано фотографує. Тобто ви зможете на ньому працювати, щось з цим робити, але фронтальна
камера уходить в синеву, у синій колір, мені не сподобалось. Поїхали PUBG Mobile спочатку пограємо. Вибачаю за зовнішній вигляд, в мене тут аккаунт ніякий, то в мене на Твічі, і коли я граю у PC-версію, коли стрімлю на Твічі, то там є в мене нормальний аккаунт. Я не граю у мобільний PUBG, я граю у звичайний PUBG. І на Твічі ви можете побачити, є посилання під відео на мій Твіч. Я там, буває, граю з матюками, з лайками. Ну що, стрибнули, і знаєте, що я вам скажу? Що грати можна, бо перше, на що варто увагу свою спрямувати, чесно кажучи, це коли ти летиш крізь ось цей туман. Якщо нічого не фризує, то вже можна робити висновки, що воно підходить для якої-ніякої більш-менш нормальної гри. Так, а куди ми падаємо? Нам потрібна якась домівочка, щоб зброю знайти. А я щось задумався. А куди? Давайте оцю будку, не знаю. Зараз подивимось, що там є. Побіжали. Та ні, нормально, хлопці, нормально. Давай. Хватаємо. А що ми? А що, не можна 2 пістолети мати? Я не знав, до речі, що у PUBG, якщо є у мобільному, якщо є 2 слоти, не можна брати 2 пістолета. Давайте зробимо гучніше, щоб ми чули, коли якась падлюка бігає. Так, що ми беремо? Так, ну що, де там хто? Та, звісно, тут нікого немає, нам достатньо поцілити, постріляти кудись. Ні, норм. Норм. Можна грати, хлопці. О, а хто тут шмаляє? Де ти? Де ти, воїн? О, привіт. Привіт, хлопче. А де він? Він сховався кудись? На тобі! Отже. Вояки, бля. Є! Все, на все добре. До побачення. Все, зробили. Так, далі. Ну що, я у World of Tanks ще грав. Тут можна ще пограти у Asphalt, можна у COD Mobile пограти. Я ось такого рівня іграшки. Я ж кажу, якісь надзвичайні іграшки грати немає можливості. Заслабкий для цього процесор. Зараз вони дізнаються, де лихо живе. Ви чули, що в нас тепер World of Tanks є українською? Досить крутелезно. Так, поїхали сюди. 60 FPS повинно тримати, але тримає 44-39. В принципі, це добре для нормальної, більш-менш комфортної гри. Але могло б бути більше. Давайте зарядимо йому. Бам! Є пробиття, добре. Добре, що воно є. О, здоровенькі були. Тримай. Тримай ще. Рикошет. Який гарний постріл, бля. Аби. Та куди я поцілив? Твою ж наліво. Стояти. Чекай. На тобі. Ну що, можна грати, хлопці. 40 FPS тримає. Ну. Далі йдемо. Доброго раночку. Давайте, хлоп. А що я нікуди не попав? Не влучив? На. Що значить не пробили? Ха-ха, броню пробита і що? Що це мені дало? На! Так, можна грати? Добре.
Закриваємо танки і стартуємо асфальт. Ну, ми бачимо, що ми граємо у Асфальт 8. Полюбляю так грати, коли можна там, за допомогою планшета, як кермом, керувати тією машиною. Тож ми бачимо, що це теж нормально все працює. І, чесно кажучи, можна вже виходити та робити висновки, бо показувати тут більш нічого. Ну що, переходимо. Чесно кажучи, за такі гроші можна брати. Чесно кажучи. А я ось хотів би вас запитати, які ви знаєте планшети за такі гроші, щоб вони працювали досить добре, і я мог би їх рекомендувати закупити на огляд, і щоб ми могли з цим працювати. Нормальні тільки планшети. Ну, а з вами, ну, я можу рекомендувати стосовно ціни, але якщо отак брати без якогось там, скажімо так, цінового моменту, то я б, чесно кажучи, шукав би щось більш потужніше. Бо пограти можна, але ви усе бачили. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.